Степан Руданський, гуменний, їздив дідич за границю. Назад повертає от гуменний на границі, пана і вітає. Поклонився, привітався. А що там, Іване? А гуменний йому каже Та все гаразд, пане. Одно тільки». а що тільки?» Дідич обізвався. Та то пане, що ваш ножик складений, зламався. Ну, зламався, так зламався. Що там споминати? Певне, хлопці мали гратись, та й мали зламати. Так і правда, ясний пане, хлопці і зламали, лиш не грались, а сивого коня білували. А з чого ж то сивий згинув? Пані хорували. За лікарством як погнали, то і підірвали. То і пані хорувала. Ах, Боже мій Боже. Що ж, здорова моя пані, говори, не Боже! Помоліться, пане Богу, день лиш хорували, а на другий от пожару богу й душу дали. «От пожару що таке? Просте, пане діло, як зайнявся тік у пана, то все погоріло. Пані вмерла, все згоріло. Будь здоров, Іване, а ще ж пана ваша вдома, поверніться, пане. Що ж там, голубе, Іване, як там бідна дочка, а нічого уповила хлопця, як линочка. Спом'янув тут бідний дідич, чорта і чортицю. Плюнув з лиха, сів на бричку, рушай за границю.